Наразі на хвильку просимо нас підняти. Дивна новина, дивна нині стала, у небі зірка засіяла. Звістку дивно сповістила, Марія сина породила. У Вифлеємі Христос народився, сам Божий син на землі воплотився. Три зарі зі сходу йшли, і дві студерини йшли, пастушки дарів не мали, тільки квіти доспівали. Та й наше поле, так, буде даром для Христа. Засвітила зірка ясна, ясна зірка світлячірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу. Прийшли ми до вас до хати, і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, усім здоров'я побажати. Щоб добро велося у вашій оселі, прийміть наше побажання на свята весели. Різдво Святимне, вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо, хай Бог любовом посилає, Христос ся рождає. Славімо Його! Хай у домі радість буде, хай шанують люди, бажаю миру і добра, на много і блага і літа. Многая лита, лита, многая лита. Многая лита, лита, многая лита. Поздрави, Господи, многая лита. Поздрави, Господи. Щастя велике вам вміщає, радійте, святкуйте, Христос все рождає. Славімо Його!